Володимир Волог, ми з України. Вітаю вас на каналі Володьки Витребеньки. І сьогодні у нас знову рубрика розпаковки, огляди продуктів, акції, що, де, як і поскільки буду вам розказувати. Ну, як це такий в мене вже стандартний там набір, де я хочу купляти. Це там Сільпо, АТБ, Копієчка, Аврора. От так. Ну і ринок, і там такі магазини біля дому. Ну, сьогодні я в АТБ не був, не заходив навіть, так що не знаю, що там, як там за тебе, ну, за Сільпо вам розкажу. Ну, але почну я так з такого там, що купив. Черешня. Зараз вже вона на ринку по 50-55 гривень, так що тут можна їсти кожного дня і нічого там особливо не старатися вже економити. Моцарелла. Кусок буду робити піцу, це 166 гривень за кілограм. Ну, тут такі собі смокталки. 98 гривень за кілограм вони. Такий от класний побачив крекер. 15 гривень пачка. Взяв собі грибні і сирний смак 112 грам. Навіть не знаю, хто це робить. Зараз вам скажу. Полтава. Не знаю, що такого не пробував. Оливкова олія. Багато її їм. Багато її на смаження використовую до супів. Ну, коротше, вона в мене йде, то я купляю. Деколи такі от, власне, великі. Це 5 літрів, і вона по акції 365 гривень за 5 літрів. Це магазин європейських продуктів. Так що там можна таке знайти. Воно є на, знаю, хто там з Києва, є на Лук'янівці на ринку. На Басарабці є. І на десь я ще бачив. Ну, що згадаю, зараз скажу. Такі. Тут є м'ясний магазин. Кров'янка. 600 грам кров'янки на 50 гривень. Стеції, ну, казав, буду піцу готувати. Того і моцарелла, приправа до піцца і орегано. Це така от ковбаска. Ковбаса круха. Копчено запечена вищого сорту. 360 грам, 71 гривня. Ну, досить вона смачна. Ну, хто любить, вона жирна. Це якась східна халва. Хто такого не... Саме такої ще не пробував. Ну, коротше, 19 гривень цей кусок. І сардельки. Сардельки 820 грам, 129 гривень. Сардельки товстячок першого сорту. Не пробував їх, не знаю. Взяв на пробу. Так що, попробую, скажу я. І тепер переходимо в Аврорі. Я багато не купляв. Купив собі от такого блокнотика. По акції він 29 гривень. Всередині, звичайно, але прикольний такий, як він. Як книжечка. Спонжики 39 гривень. А, ну тут ще взяв... собі конфетки. І котикам профілактика від блох по 20 гривень в краплі. І ще такі от пакети на заморозку 19,90. 10 штук. Такі вони. Не маленькі, не великі, середні. Якраз там на кріп чи на щось таке, щоб заморожувати.
Ну і зараз переходимо до Сільпо. А, ще забув. От такі 29 тож, гривень. Це пише, що з цього буде 3 літра лимонаду, кажу, винограду. Концентрат напою домашній лимонад манго-маракуя з цукром. Склад цукру білий, кристалічний, вода питна, сироп глюкозно-фруктозний, регулятор кислотності, лимонний ароматизатор, підсолоджувач. Коротше, одна сплошна хімія. Знімо на це дегустацію, розкажу вам, що воно таке. Зараз я це трохи приберу і приступимо до Сільпо. І почнемо ми з акцій. Гумілка куряча. По 54,90 за кілограм. І купив я їх 6200. Ну, раз така ціна, то чого б не купити. От. Тут їх по 3 кіло. Ну, сховаю в камеру і там з гумілки можна все робити. Можна їх і стушити, і запекти, і а-ля KFC зробити, і на суп використати. Ну, коротше, це гарно і потрібно. Так що можете йти. Акція є, так що купляйте. А, ще забув показати теж там з європейського магазину, де я олію купляв, ще тунець, бо в мене буде і салат, і дуже цікава піца з тунцем. Це обов'язково будете заходити на канал і дивитися. Так що, ідемо далі. Я вже виклав молоко, молоко по акції, якщо я не помиляюся, воно, зараз не знайду, молоко. По 27,99, коротше, 28 гривень. І це, здається, це, що довго зберігається. Ну так, аж до 5 вересня, так що можете затаритися і собі тримати, воно вже буде у вас досить довго собі лежати. Такі от свинячі шкварки. І коштують вони взагалі там смішну ціну, оця штучка ковбаска, ну, це ціле 4,60, ну, чи копійки. Використовувати до чого-небудь, не, щоб там засмажку до вареників не робити, вже є готово. І так, ідемо далі. Йогурт. Такий от йогурт. Турецький, 250 грам, він коштує 28 гривень, але тут мінус 50, так що виходить по, там, по 14 з копійками. Гарна акція, так що купив дві штуки. Багети, ріби, зараз це і так, хліб. Хліб цільнозерновим борошном на заквасці. Домашній. 26 гривень за 450 грамів. Ну, дуже смачний цей хліб. Сирні палички. Сирні палички по 24,90. І багети, багет паризький, такий 31 гривня, багет французький 27,99. Сметана. Сметана 33,99. І такий от лаваш. Круглий, це теж буде з нього чи піца, чи що ще поки не знаю. 24,99. Варена ковбаса по акції 49,99. Ну, коротше, 50 гривень за 400 грам. Ну, варена, люблю варену ковбасу, попробую, бо я ще її не пробував.
то потім вам розкажу. Сало на хліб намазати з чесником, дуже смачне, беру часто. Правда, це якийсь інший бренд і ціна трошки дешевша, бо воно по... по 10 гривень. 9,99. Одна баночка, 170 грам. Ну, воно дуже смачне. Особливо під борщ, це щось взагалі супер класне. Сирки по 11 гривень. Полуниця – це премія. Їхній власний бренд. Гірчичка також дуже класна, якщо потім плюс банка на спеції свої лишається. Гірчиця 23,99. Ну, ще собі я купив там під серіал брускети 44 гривні і горішки 23 гривні. Такі от. Ну, щоб собі там сідали дивитися. І дуже дешева капуста рання, кілограм по 10 гривень, навіть 9,30, якщо вже точно, так що я за дві капустини заплатив 13,20. Та і в цілому вже по всіх закупах. Так що йдіть, дивіться на акції, пишіть в коментарях, може там вам цікаво, щоб я там в якийсь інший супермаркет сходив, щось подивився, чи щось познімав, що там, як там з продуктів. Хто з киян може там писати, якийсь там ринок піти подивитися, чи якийсь там з місцевих супермаркетів або місцевих магазинів. Так що чекаю зворотнього зв'язку в коментарях. І взагалі пишіть багато коментарів для підтримки і розвитку україномовного Ютуба. Щоб ми цю руську мову послали в світ за руським кораблем. І нарешті в Україні мали, власне, в трендах український Ютуб. З музикою це вже в нас дуже гарно діє, бо настільки зараз багато виходить пісень, що просто не встигаєш там за ними встигати слухати. Там Клавдія Петрівна появилася, і взагалі дуже там багато-багато-багато. Творчість Пивоварова, там в нього там чуть не кожного місяця виходить якийсь мега-хіт на вірші українських класиків. Так що... Чекаю ваших коментарів і побажань, що там, як там можна знімати. Ну і гарного всім дня, мирного неба, слава Україні і разом до перемоги!